А у Запоріжжі моторошні традиції Хеловіна перетворилися на криваву реальність. Чоловік гостинно впустив у свою квартиру друга пожити на деякий час. Тим більше той регулярно складав йому компанію. От тільки закінчилося таке добро дуже сумно. Гість не просто заколов господаря ножем, а ще й відрізав йому вухо. І в цій страшній історії була ще одна людина, яка могла там загинути, але вижила завдяки щасливому збігу. Ця страшна різанина сталася в Запоріжжі. Вбили 43-річного чоловіка, що жив у квартирі на другому поверсі. На цих шокуючих кадрах його тітка дізнається страшну звістку. Все почалося у квартирі Сергія, де він з другом влаштував посиденьки. Андрій не просто прийшов у гості. Господар пустив його до себе тимчасово пожити, але відплатив натомість чорною невдячністю. Пізно вночі чоловіки вже набрали кондицію і влаштували сварку. Гість схопив ніж і вдарив ним хазяїна квартири. Сергія кілька разів пірнули ножем в його квартирі. Він намагається втекти від різника, але зміг доповзти з другого на третій поверх, де й впав. Просто на сходах у під'їзді. Але вбивця його знайшов, нахилився до нього і по-живому відрізав вухо. Різник навіть не ховався, вийшов на двір і там чекав на поліцію. Ніж, яким катував свого друга, сховав за батарею у під'їзді. Перелякані сусіди викликали швидку, та, на жаль, лікарі були безсилі. Від отриманих ран Сергій помер у лікарні. В ході розпиття та під час раптово виникли сварки, останній наніс потерпілому декілька ударів ножем, після чого здійснив ампутацію вушної раковини. Під час проведення реанімаційних заходів потерпілий помер. Сергій жив разом зі своєю тіткою. Всі шанси загинути від рук різника мала й вона. Але, на щастя для себе, не ночувала тоді вдома. Тепер жінка приголомшена загибелью свого племінника. Я вмер, боліти. А, боліти вмер. От сусідів кривава трагедія у цій квартирі не дуже здивувала. Що загиблий Сергій, що його тітка, кажуть, часто влаштовували хмільні застілля. Так само регулярно траплялися скандали та бійки. Тут часто внизу всякі різні шуми, грюки, крики. Різникові 43. Його затримали. Навіщо відрізав вухо своєму другові? Копам він не зміг пояснити, бо був п'яний. До тюрми Андрій піде вже не вперше. Його руки вкриті тюремним татуюванням. Раніше чоловіка вже судили за тяжкі злочини, тож і тепер йому світить по максимуму років 15.